Привіт, друзі! Це останній день нашого челенджу, дизайн челенджу. Якщо ти зараз тут, ти той самий відсоток людей, який не звився, дійшов до кінця, не згорів, не зупинився і отримав, дуже величезний багаж знань у вигляді мого 10-літнього досвіду. Я дуже часто жалкую, що таку інформацію я надаю безкоштовно. Чому? Оскільки все в порівнянні. Я просто дивлюся, який шлак люди надають за гроші. Я не втомлююсь про це говорити. Коли ти бачиш ці курси, які розмазані на 2 роки, ти платиш кожного місяця, на прикладі, курс Photoshop, курс Figma. Я розумію, що один день вони вивчають, як створити чотирикутник, інший день вони навчають, як створити квадрат. Я ж в цьому варюся, я це все розумію. Я не розумію, яку можна надати інформацію за 2 роки. Лише якщо ти її не розмажеш. Добре, мене як завжди кудись несе. Добре, і якщо ти тут, це вже говорить про те, що у тебе є головна навичка дизайнера – доводити справу до кінця. І я пишаюсь тим, що ти пройшов цей шлях разом зі мною. Я бачу цю статистику, я бачу, скільки розпочинало, скільки дійшло до кінця. Ці 30 днів – це не був якийсь то марафон. Це твоя точка перелому, якщо ти вирішив обрати цю професію. Ти вже зробив те, що 90% навіть не починали. І тепер у тебе є вибір, мій друже. Повернутись до звичайного життя, комфортного життя, де нічого не треба робити. Або реально піти у професію та змінити життя на довгі роки вперед. А зі свого боку, я обіцяю надати максимум. І сьогодні ми підсумуємо, куди рухатися далі, щоб не застрягти і не стояти на місці. Ти знаєш, я про це вже казав, що у мене є школа umapavata.space. Давайте так, це не основний мій заробіток, оскільки моя основна діяльність – це розробка сайтів. Але, саме від цього я дуже кайфую. Взагалі, спочатку Umapavata була створена як запис відеоуроків, які я надавав своїм замовникам, щоб вони розуміли, як управляти їх сайтом. І щось виросло у величезну школу umapavata.space. Давайте я розкажу про всі напрямки, а ти сам обираєш для себе, хочеш ти йти далі, та який саме напрямок тобі обрати. Але, забігаючи наперед, я тобі скажу, що всі ці напрямки – це все інструменти однієї ідеї, а саме розробка сайтів. Це що? Це курси Webflow, курси Framer, курси Spline, курси Photoshop та курси Umapavata Професія 360, які включають в себе все те, про що я буду сьогодні розказувати, але також це повноцінні курси шлях комерційного проекту, де ми будемо брати проект і вести його від початку до кінця. Окей, поїхали. Давайте зразу закриємо курс Photoshop та підемо далі. В незалежності від напрямку, який ти захочеш обрати, попадаючи на сторінку цього напрямку, у тебе буде завжди невеличке відео, яке тобі допоможе орієнтуватись по цим сторінкам. Але в незалежності, ось бачите, я Webflow відкрив, від напрямку у тебе завжди буде 3 кроки. Це спробувати, зрозуміти, навчитися та поглибитися. Завжди. В незалежності від напрямку, перший крок, він, мабуть, спрямований на те, щоб ти пощупав цю професію. Я завжди роблю це безкоштовно, але саме Photoshop, тут саме такий, знаєте, толковий. Він на 3,5 години, там тебе чекає 16 відосиків, це буде аперитив. Як тільки ти проходиш цей аперитив, ти можеш вже навчитися, перейшовши до кухні. В незалежності від напрямку, всюди будуть кухні. Якщо розглядати саме Photoshop, в межах цього Photoshop, перший безкоштовний, продивилося майже 1 мільйон. Я просто дуже лінивий, я ці цифри впадло мені змінювати. Перейшовши на цей сайт, ти подивишся програму та зразу забігаючи наперед, ти будеш тренувати Photoshop саме за рахунок створення постерів. Оскільки, я ж розумію методику, я не буду вам там розповідати, як лінію поєднати з колом. Це чуш собача, можете знайти безкоштовно по запиту Photoshop на Ютубі. Тут, тупо практична прокачка. Окей, Photoshop це, слухайте, друзі, це дуже важливий крок. Як не крути, його треба розуміти. Його не треба розуміти на 100%, але ти повинен знати 30 інструментів. Знаючи всі ці 30 інструментів, ти виконаєш любу задачу. Добре. Курси Spline. Тут ти також можеш спробувати, зрозуміти та навчитись. Аперитив. Тебе буде чекати 9 відео, які тобі дозволять зрозуміти, що це загалом таке. Далі.
я завжди роблю практикум. Він дуже дешевий, але це не значить, що там буде лайно собаче. Ні, повірте, у мене навіть в практикумах інформації більше, ніж в інших повноцінних курсах. Чому я маю право загалом таке казати? Оскільки я, як людина, яка веде цей бізнес, повинна скупляти все те, що є на ринку. Не тому, що повишати свою кваліфікацію. Ні, мені треба розуміти, а що робиться загалом, а як люди доносять цю інформацію. І в мене був дуже великий шок, коли я скупав всі курси по Webflow, загалом не було практики. Ви не розумієте, це настільки непростий інструмент, що якщо тобі розкажуть, що це таке, ти загалом не зрозумієш. Тому саме я і роблю на 80, на 90% курси практичні. Окей, поїхали далі. Як тільки ти пройдеш практикум, переходь до кухні Spline. Кожного разу, якщо ти будеш купувати практикум, у тебе буде мінус 20% на повноцінний курс кухні. Окей, що таке кухня? Саме Spline. Тебе буде чекати 6,5 годин контенту. Це 16 практичних, тут не уроків, завдань. 16 практичних завдань. Чому? Оскільки тут уроків набагато більше. Десь 50 уроків. Треба змінити. Все, приїхали. 51 відео. Так, мій друже, мова навчання російська, поки не дивіться. Необмежений доступ за часом і обов'язково один чат підтримки. Ти будеш вчитись спочатку все це моделювати, потім накидувати матеріали. Потім ти будеш вчитися анімувати. Потім обов'язково підключати фізику і дуже багато практичних фічі. І все це завдяки тому, щоб це ти приміняв. Не пам'ятаю, в створенні сайтів. Якщо ти будеш розуміти Spline, твої роботи, які ти будеш створювати саме в Webflow або Framer, будуть виглядати в 100 разів професійніше. Яка послідовність, тут не важливо. Якщо хочете мою думку, я вважаю, що спочатку треба навчитись робити сайти. Далі, курс Webflow – це мій найулюбленіший. Я люблю також Spline, оскільки це такий лайтовий курс, де ти не дуже сильно включаєш свої мізки, ти тільки кайфуєш. Саме Framer і Webflow тут трішки треба подумати, трішки треба запам'ятати все те, що я буду казати. Тут також ти можеш спробувати, пройшовши оператив, потім зрозуміти, це практикум. Кстати, дуже крутий практикум. Вони не коштують всі гроші світу. Але тут ти створиш дизайн першого екрану, навчишся його адаптувати, попрацюємо з штучними інтелектами, як оце все створювати. Ти познайомишся з інтерфейсом. Коротше кажучи, тебе чекає немаленький об'єм роботи. І тільки потім це мій наймасштабніший курс, це кухня Webflow, який включає, я навіть, мені страшно уявити, скільки тут годин контенту. Якщо лише кухня Webflow, це 13 годин контенту. А також це всі майстер-класи, які можна купувати. Я їх включив в вартість кухні Webflow. Найважливіше, я вважаю, це ось майстер-клас номер 4 Webflow Responsive. Далі, окрім цих відео, ще тебе буде чекати архів бази знань, який я постійно поповню. Ти завжди будеш навчатися. Переходь за посиланням. Ознайомлюся з програмою курсу. І на виході, мій друже, ти будеш вміти робити будь-якої складності сайти. Але я не буду казати, якщо ти пройдеш цей курс, все, клієнти попруть, твоя задача лише буде відбиватися. Ні, слухайте, це як і англійська мова. Тобі курси самі по собі нічого не дадуть, якщо ти завжди не будеш практикуватися. Але про це я й буду казати багато, що в курсі Framer, що в курсі Webflow, що і саме як практикуватися. І найцінніше це, я нещодавно створив цей кухня Омаповата професія, де я включив ось ці всі курси в один єдиний, щоб у тебе була вже готова професія. І якщо додати вартість кожного курсу, а також ще додатковий курс – це повний шлях комерційного проєкту, то у вас буде знижка 52%. А в тебе ще входять всі майстер-класи, всі практикуми та ще курси, які я ще не записав, але я над ним зараз працюю. Що таке курс повний шлях комерційного проєкту? Я хочу обрати конкретну тему, і з повного нуля про все те, що я розповідав вам на челенджі, але ми бігали по вершкам. Тут
Кожен крок я буду опрацьовувати. На прикладі, ми не просто зрозуміємо, що таке адаптив, а ми будемо конкретно адаптувати сайт. Ми не просто його будемо малювати, а ми спочатку будемо аналізувати конкурентів, аналізувати портрети клієнтів. Я надав вам всі промпти. Коротше кажучи, за 20 хвилин ви зможете зробити для себе повноцінний прототип сайту. Але в житті, звичайно, це не так, оскільки цей прототип треба допрацьовувати, з клієнтом разом ще працювати, коригувати. У мене на прототип уходить приблизно 7 днів. І якщо ви бачите на якихось то веб-студіях, що зробимо сайт за 3 дні, я не розумію, що це буде загалом за сайт, якщо я лише 7 днів витрачаю на те, щоб текст створити для цього сайту. І не тому, що я повільний, як черепаха. Потім я покажу, як робити прототип, я покажу, як робити дизайн, я покажу, як його верстати в Webflow. Це дуже величезний буде практичний урок. Потім ми закриємо всі питання документів. Від як відкрити ФОП, як підписувати кожен документ вчасно, як працювати з тими, хто за кордоном, і що робити, якщо ти не хочеш робити це по договіру. І як здати цей проект. У вас і без цього курсу буде величезніша вже база портфоліо, але буде також повноцінний у вас проект. Друже, у мене є телеграм-канал, де я завжди даю якісь корисні плюшки, роблю анонси на будь-які знижки. Але саме тут ви 100% не побачите знижки саме на цей курс. Чому? Оскільки я і так відняв тут 50%. Але лише тим, хто подивився це відео, а саме до кінця подивився це відео, напиши мені в особистій, свій телеграм залишу в описі під цим відео, напиши мені: Макс, а ну-ка дай мені 15% знижку на цей курс. І я тобі обов'язково його дам. Саме такого роду знижки я ніде і ніколи 100% анонсувати не буду. Дякую, що пройшов зі мною весь цей шлях. 30 днів – це дуже багато. І якщо ти досі тут, у тебе є щось більше, ніж просто бажання навчатись. Дизайну. Є дисципліна, є характер, є цікавість. Я дуже ціную всі коментарі, що ви залишаєте. Я ціную твою увагу. Також буду рад бачити тебе в наступних відео, курсах чи просто коментарях. Тобі раджу, не зупиняйся. Ти вже, якщо тут, довів, що можеш. До зустрічі, друзі! З вами був ці всі 30 днів Макс Куратов. Пока!